перші випадки захворювання новим коронавірусом почалися в Китаї в грудні 2019 року. А вже в березні 2020 року кількість заражень та смертей по всьому світу стає більшою, ніж в пік епідемії в Китаї. Всесвітня організація охорони здоров'я оголошує спалах коронавірусної хвороби пандемією, в центрі якої опинилася Європа. Багато країн терміново впроваджують надзвичайні заходи та намагаються боротися з вірусом. Чому він такий небезпечний і як від нього захиститися? Коронавірус 2 – це одноланцюговий РНК-вірус, який розмножується лише всередині живих клітин. Поширюється він від зараженої людини при кашлі, чханні або особистому контакті. Краплі слизу значно важче за повітря і падають на різні поверхні, яких може торкнутися здорова людина, а потім перенести вірус на слизову ока, рота чи носа. Коли він потрапляє в тіло, то досягає внутрішніх оболонок різних органів – епітелію. Шипові відростки віруса імітують корисні для організму речовини, і це ускладнює його розпізнавання нашим імунітетом. На відміну від свого родича коронавіруса 1, коронавірус 2 еволюціонував і став краще проникати в клітини. Обдурені рецептори надійно прикріплюють його до мембрани, і вороже РНК легко потрапляє всередину. Клітина виконує прості команди, робить багато копій вірусу, а потім самознищується. І через кілька днів легені кишать мільйонами нових вірусів. Імунна система буде намагатися нас захистити. Але вірус може інфікувати деякі імунні клітини. Вони починають шаленіти та викликати на допомогу занадто багато воїнів. Це призводить до гіперреакції імунітету. Союзники починають вбивати і здорові клітини також. В цій битві гинуть і свої, і чужі. Звичайно, все може закінчитися добре та без значних пошкоджень, а може спричинити серйозні наслідки. В більш тяжких випадках та якщо епітелій пошкоджено суттєво, може початися пневмонія з ризиком смерті. У такому разі пацієнт переводиться на штучну вентиляцію легенів. А що станеться, коли одночасно захворіє багато людей? Уявіть собі особливо злісний вірус, який може вбити людину за один день. Так, це дуже страшно. Але вона не встигне передати його багатьом людям. По-справжньому страшним є менш злісний вірус з уповільненою дією. Людина може ходити з ним 7-14 днів і не знати про це. За цей час вона встигне заразити безліч людей. Коли всіх цих хворих почнуть привозити в лікарні, система охорони здоров'я може не впоратися, тому що має свою межу навантаження. В такому випадку кількість смертей зросте, як серед звичайних людей, так і серед медпрацівників. Не вистачить обладнання та нікому буде лікувати. Саме таким підступним вірусом і є коронавірус. Проте панікувати та боятися теж не треба. Страх повинен підказувати нам, що ми чогось не знаємо. Наприклад, як не заразитися та як не заразити інших. Коронавірус має захисну оболонку, в простому розумінні – шар жиру. Мило розчиняє жир, а механічні дії допомагають змити вірус зі слизьких рук. Спиртовмісні антисептики також ефективні проти вірусу, та не становлять загрози для хороших мікробів, які швидко поповнюються. Щоб не заразити інших, намагайтеся уникати близького контакту, правильно користуватися масками, залишатися вдома на карантині та, якщо можна, нікуди не їхати. Таким чином ми виграємо час в очікуванні вакцини та збережемо багато життів. Особливо життів тих, кому потрібно працювати серед людей – поліцейських, медиків, касирів, водіїв та інших. Якщо ми зможемо уповільнити пандемію, то навіть не помітимо, як вона закінчиться. До речі, через відсутність масштабної трагедії хтось почне поширювати думку, що не сталося би нічого жахливого. Це одне з когнітивних упереджень, котрі, як і коронавірус, але значно непомітніше, теж можуть зруйнувати чиєсь життя. Тому важливо вміти захищати себе ще й від інфовірусів та знати, коли саме ваша думка стала вашою.